Такої філармонії немає в жодному місті України. Харків'яни пишаються своїм філармонічним комплексом, якому понад 150 років, який заново відродився у часи Незалежності. Там лунав голос Шаляпіна. Давали концерти Хачатурян, Чайковський та багато інших іменитих людей. Реконструкція Харківської обласної філармонії тривала 13 років. У будівництво вклали 500 мільйонів гривень і врешті не тільки зберегли унікальну акустику, а й автентичні споруди. Про довгобуд, який народився у муках, але врешті став гордістю всієї країни, розкаже наша Тетяна Дуцяк. Тут ми бачимо автора Рама Хачатуряна, великого композитора, який, до речі, перший раз в житті виступав як диригент саме з нашим оркестром. У кількакілограмовій книзі відгуків Харківської обласної філармонії понад сотню записів від видатних митців світового масштабу. Зала пам'ятає голос Федіра Шаляпіна, і саме тут керував оркестром сам Петро Чайковський. Музиканти мріяли отримати право на концерт у залі Харківської філармонії, бо вірили, саме тут їхня скрипка зазвучить по-справжньому, і саме тут їхній голос розкриється в повну силу. Майже 200 років тому цю залу збудували як точну копію приміщення французького палацу Тюйлері. Паризького близнюка знищила пожежа. Харківська філармонія вціліла навіть після бомбардування, і нині це єдиний у світі зразок унікальної акустики. Занепадати старовинний палац почав ще в радянські часи. Провалилася покрівля, унікальна зала була в аварійному стані. Тут жили без хатьки, а бізнесмени планували влаштувати автосалон. 15 років тому область вирішила відновити філармонію. Її порятунок коштував 500 мільйонів гривень. Реконструкцію неодноразово відкладали. Та врешті у 2015-му робота на будівництві знову закипіла. А в масштабному філармонічному комплексі знову зазвучала музика. Є на сьогоднішній день, то це, може, один з найкращих показників саме в цій галузі, що ми це зробили. І це можна показувати на рівні ЮНЕСКО, на рівні будь-якої країни, там Німеччини чи Великої Британії, тобто це дійсно світовий рівень. Реставраторам вдалося відновити старовинну ліпнину за старими фотографіями, як і унікальну акустику. Зала мушля дозволяє не пропустити жодної ноти. Для відмінного звучання тут і спеціальний паркет, і крісла, та головне, майже всі матеріали вітчизняного виробництва. Паркет у цій залі, він з Західної України наш. Крісла чудові, дуже зручні, зроблені у нас в Дергачах. В Харківській області люстри, ви бачите, красиві такі. Вони не в Відні зроблені, ні в Лондоні, ніде, а вони зроблені в Тернополі. Німецький тут хіба що орган. 10-метровий 40-тонник від Олександр Шуке – король філармонії, аналогів якого немає в Україні. Вартістю понад 1 мільйон євро кілька років пролежав у коробках у розібраному стані, доки тривало будівництво нового органного залу. В ньому 72 регістри і майже 6 тисяч великих і маленьких труб. Когда мы слушаем орган, мы выходим за пределы нашей повседневной бытовой жизни. Мы соприкасаемся с переживаниями и впечатлениями, которые были свойственны лучшим умам человечества на протяжении многих столетий. Після реконструкції філармонія провела понад 500 концертів. Нині через пандемію 5 місяців простоювала без слухачів. Та жити без музики тут не можуть, тож музиканти влаштовують концерти просто неба. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти ICTV.